прощався у дні журби та у часи спокут. Тобою кожен ранок починався, об тебе розбивалися віки, як списів рій об шоломи червені. Принись сьогодні чисто і знаменно із витоків прадавньої ріки. Народна пісня зоряно, незгасно горить в моєму серці повсякчас. Не промени з тим гаслом, а закликом і променем, що будить навіки. Де радість і печаль мого народу зрослися в древа вічного гілки. Щедра і багата українська земля талантами. Плекалися вони шелестом лісів, мелодійним плескотом річок, дзюрчанням ручаїв, співом лукашевої сопінки, тремтливою мелодією дружби і, звичайно ж, музикою. Є таємнича, непізнана містика у нічному небі. Якось по-особливому вибудовуються планети, якось незвично мерехтять зорі, якось феєрично сяє місяць. У такі ночі на землі відбувається щось надзвичайно чарівне, а на небі у такі ночі народжуються зірки. Такої ж містичної червневої ночі числа 1 1957 року на небі спалахнула зірка Петра Леонідовича Свіста, яка осяяла життєвий шлях людини, що переможно несла в серці велику любов, яку він плекав, мов рідну дитину, яка наповнила повінця серце. Це його вічна, незрадлива подруга, музика, навіяна туманними червневими ранками, тихим шепотінням хвилі і незрівнянно дорогою, дощему рідною, батьківською музикою. Петро Свіст, фіалка натхнення, виконує ансамбль скрипалів Луцької музичної школи номер 3, керівник Ірина Теслер, концертмейстер Ольга Оніщук.